Хоча в Острозькій академії навчається не дуже багато хлопців, проте є один день, який збирає чималу кількість представників сильної статі. Це ж, звісно, конкурс розуму, таланту та краси «Гальська Острозька», який щорічно відбувається у стінах Острозької академії. 6 учасниць презентували свої факультети у таких традиційних конкурсах, як представлення, один день із життя Гальшки, таланти, заповіт, а також конкурс «Імпровізація», з допомогою якого журі перевіряли швидкість мислення дівчат. Зазвичай перемогу виборюють представниці факультету романо-германських мов. І Гальшка 2012 не стала винятком. Враженнями та побажаннями ділиться переможниця Юлія Зозуля. Я просто поки в це не вірю. Це справді таке неможливо. Я просто не можу це передати, справді. Наступним Гальшкам тільки віра в себе і хорошу команду – це найважливіше. Не тільки журі, але й глядачі могли вплинути на результати конкурсу своїми голосами. В результаті міс глядацьких симпатій стала Маргарита Прищепа, студентка гуманітарного факультету. Також уже другий рік поспіль на сайті ОГО проводиться інтернет-голосування. Тому окремим дипломом представницю Інституту права імені Іоникія Малиновського Катерину Сасик привітав головний редактор видавничого дому ОГО Віталій Голубів. Він і поділився секретами успішного портфоліо. Більше запам'ятовується і найбільше вражає щирість учасниць. Тобто от слухаєш і думаєш, от цій учасниці віриш чи ні, а оцій віриш чи ні. В інтернет-голосуванні найперше важить саме охоплення тих людей, які можуть сісти за комп'ютер, можуть віддати за тебе свій голос, тобто їх треба в цьому переконати, це по-перше. А по-друге, треба представити себе, розповісти про себе так, і текст, і фото надати таке, щоб це було справді переконливо. Після оголошення результатів конкурсанток нагородили подарунками, а переможниці також вручили сертифікат на безкоштовну фотосесію. Гальшка року 2011 Наталія Мирончук передала новій власниці корону та титул. Мар'яна Росоловська, Олександр Пахальчук, Острозька академія.